Вечір добрий. Традиційно о цій порі ми говоримо про те, як пройшов день сьогоднішній. Скажу одразу, не надто спокійно. У Вінниці горіли два дільничні пункти міліції. Люстрація по-вінницьки. Змінювати владу на місцях взявся Народний трибунал. Солістка віденської опери Вікторія Лук'янець дала концерт у Вінницькій обласній філармонії. І знову починаємо з подій в Україні і на півострові. Російські військові погрожують українським влаштувати штурм радіопередавального центру в Криму, якщо їх не пустять на спецоб'єкт. Про це повідомив начальник медіа-центру Міноборони Владислав Селезньов. За його даними, зараз в районі контрольно-пропускного пункту Пеленга перебуває 40 військовослужбовців Російської Федерації. Боєздатність українського війська вирішили підтримати вінничани. Минулого тижня оголосили збір коштів від небайдужих. І не у благодійні скриньки, а на спеціальний банківський рахунок. Його відкрили на базі Міжнародної асоціації офіцерів спецпідрозділів. Призначення внесків сформульовано чітко – для забезпечення обороноздатності Збройних сил. Замислитись над нею бізнесменів Вінниці змусили події в Криму. Чоловіки зрозуміли, одним патріотичним духом зелених чоловічків, озброєних до зубів, українським військовим не здолати. Спершу планували постачати їм харчі, та при спілкуванні з командирами штабу ВПС з'ясували, це проблема десята. Повітряним силам найбільше бракує авіаційного пального. Купувати його і планують за зібрані кошти. В тому, що гроші з рахунку не зникнуть, активісти впевнені, доступ до них має лише голова асоціації офіцерів, генерал СБУ у відставці. Підтримують ініціативу і очільники міста та області. Ніхто не хоче ніяких себе личних каких-то благ, тем более, что, вернее, как, мы все хотим личное благо, мы хотим, чтобы не было войны. Если вдруг будут какие-то у нас, допустим, ситуации на территории Украины, чтобы наша армия была в полной боевой готовности, чтобы она имела запас топлива, чтобы она была хорошо вооружена, чтобы могла нас с вами защитить. Я думаю, что это самое лучшее благо, никакими деньгами это не измерить. Державне казначейство України буде змушене розблокувати рахунки Криму. Про це повідомив перший віце-прем'єр тамтешнього уряду Рустам Тамірғалієв. Він певен, столична влада піде на такий крок, аби виплатити гроші військовослужбовцям, які несуть службу на території півострова. Таким чином, каже Тамірғалієв, загальнокримський референдум, намічений на 16 березня, буде фінансуватися з державного бюджету півострова. Витрати на його проведення складуть 11 мільйонів гривень. Не чекаючи проведення референдуму, кримчани тікають з півострова. За останні кілька днів територію Автономної Республіки залишили 557 біженців, а від початку військової окупації вже більше 5 тисяч, констатують прикордонники. За прогнозами політологів, ця цифра може сягнути і 100 тисяч людей. Поки їдуть ті, кому є, до кого перебратися. У Вінниці прихистити біженців з Криму готові. Активісти Вінницького Майдану та обласна влада вже створили штаб, що займається питаннями їхнього розселення. Про це домовились на спільному засіданні. За словами заступника голови облдержадміністрації Любові Спірідонової, наразі ведуться перемовини із релігійними громадами, аби ці допомогли із житлом для кримців. Сім вінницьких родин чекають на їхній приїзд, а міграційна служба повідомляє, у місті перебуває понад 200 жителів півострова. Сьогоднішній ранок видався неспокійним для Вінниці. О 5-й горіли дві міліцейські дільниці – одна на Фрунзе, інша на Щорса. Правоохоронці припускають, приміщення закидали коктейлями Молотова. Що викликало таку агресію невідомих і як реагують на події городяни, з'ясовувала Ростислава Зарубінська. Район біля Вінницького кооперативного інституту правоохоронці вважають спокійним. Впродовж 5 років громадський порядок тут забезпечував дільничний пункт міліції номер 1. О 5 годині ранку середи його приміщення перетворилось на згарище. Як ви бачите, це суміжне здання, тобто це в одному приміщенні могло далі перекинутися пожежа, але пожежні вчасно приїхали за викликом вахтера. І відразу ж потушили цю пожежу, яка могла далі продовжитися. Правоохоронців цей час в приміщенні не було. На дільниці вони працюють до 10-ї вечора. Припускають, причиною пожежі могла стати запальна суміш, яку закинуло через вікно. В кабінеті, що вигорів вщент, знайшли щонайменше 3 розбиті пляшки. Це перший випадок невиправданої агресії, говорять міліціанти.
Постійно в даному приміщенні завжди люди знаходили допомогу, підтримку. Постійно тут чергував дільничний інспектор міліції. Проблем ніяких не було, ні скарг, нарікань на роботу. Майже одночасно відбулася атака і на дільничний пункт на старому місті. На першому поверсі багатоповерхівки міліціонери працювали в одному приміщенні з представниками двох квартальних комітетів. Це дуже неприємна ситуація. Чому? Тому що це є жилий мікрорайон. Четверта година ранку, коли всі ще сплять, ніхто цього всього не бачив. Помітила це лише одна жінка, яка в цей час йшла на роботу, і вона швидко зреагувала, розбудила сусідів, викликали бригаду. За словами міліціянтів, злочинці знали, куди цілити. Одну пляшку з коктейлем Молотова жбурнули під двері, інші дві – у вікно. Благо тому, що знаходиться решітка, то бутилка не залетіла всередину приміщення і було загорання вікна знаружі. Але той, хто виконував дану дію, він не задумувався про те, що це є житловий будинок і мешканці даного будинку могли пострадати від безвідповідальних дій. Причини підпалу міліцейської одиниці мешканці висотки не розуміють. Кажуть, хтось навмисне розхитує ситуацію в місті. Мы шокированы, здесь необходим опорный пункт. Вот когда, ну мало ли что в жизни случается, всегда можно подойти, и наши участковые нам ну, никогда не отказали. Якби могла пожар перекинутися на будинок, загорівся будинок, всі люди сплять ночью. Це була б дуже велика трагедія не тільки для дільничим, якщо вони думали, що це тільки буде, це була б трагедія для всього мікрорайону нашого. Я вже живу 30 років. З органами міліції у нас не було ніяких ускладнень. От. І це, мені кажеться, не случайно, що за одну ніч у двох місцях спалили опорні пункти міліції. От. Кинули горючу смесь, можливо, коктейль Молотова. Це не доказано, що не будемо наперед говорити. Ну, мені кажеться, це провокація. Наразі правоохоронці шукають причетних до злочину, втім вже зараз вважають їхні дії екстремістськими. Реагувати обіцяють згідно букви закону. За такий злочин передбачена суттєва відповідальність кримінальна, а саме від 3 до 10 років ув'язнення. Зараз міліція вживає оперативних розшукових заходів по встановленню цих осіб. Поки що підозру нікому не оголошено, але ми над цим працюємо, щоб встановити і притягти винних до відповідальності. Цієї ж ночі невідомі закидали запальною рідиною і приміщення міської та обласної прокуратур. Щоправда, їхні будівлі та майно не постраждали. За фактом цих правопорушень відкрили кримінальні провадження. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Нічні події у місті організували люди, які навмисно намагаються дестабілізувати ситуацію у Вінниці. Про це сьогодні заявили керівники міста та області. Влада закликала зловмисників проявити сміливість та взяти на себе відповідальність за погроми, а правоохоронні органи – зупинити свавілля в регіоні. Розслідування найрезонансніших подій візьме під особистий контроль губернатор Анатолій Олійник. Вимагаю від управління внутрішніх справ області, міста, від працівників прокуратури області і структурних підрозділів її, від управління Служби безпеки України вживати всіх законних заходів для припинення випадків, на мій погляд, протиправних дій, які здійснюються окремими громадянами на території міста і області. І зроблю все від мене залежне, повторююсь, може, щоб закон був один для всіх. І для мене також. Та ситуація, яка склалася навколо Криму, і та ситуація, яка склалася в відносинах з Росією, вона дуже потребує від нас толерантності і вираженості. Любі протиправні дії, які відбуваються на території Вінницької області, також можуть бути розцінені як дестабілізуючий фактор перед світовою громадськістю, що в Україні не все спокійно. І ми досить серйозно до цього питання повинні віднестися, тому що це не просто внутрішня проблема міста або області, це проблема нашої держави, де ми всі повинні об'єднатися заради того, щоб Україна була незалежною.
На додачу до всього, в місті активізувався Народний трибунал. Попри свій неофіційний статус, його учасники оголосили люстрацію вінницьким посадовцям. Почали з директора обласного департаменту культури і туризму Марії Скрипник. Головна претензія до неї – не скликала прес-конференцію і не озвучила свою позицію в часи Майдану, тож має написати заяву на звільнення. Цього ж дня трибуналівці навідались і до очільниці медичної сфери Вінниччини Лідії Діденко, але її на робочому місці не застали. Лариса Бондар продовжує тему. Люстрація по-вінницьки. Змінювати владу на місцях взявся Народний трибунал на чолі з Юрієм Хортом. Однією з перших написати заяву на звільнення примушували начальницю обласного управління культури та туризму Марію Скрипник. 11 березня їй зачитали рішення іменем Народної революції. Скрипник Марія Васильовна була згодна з загальною політикою партії регіонів і її очільників. Тому є співучасником злочинів, вчинених ними проти українського народу. Народний трибунал ухвалив запропонувати Скрипник Марії Васильовні у добровільному порядку покинути посаду начальника управління культури і туризму Вінницької облдержадміністрації. Чиновниці дали на роздуми добу. Мовляв, під час силового розгону Євромайдану не відхрестилась від позиції влади. А ще Марію Скрипник занесли до списку партії регіонів. Хочу сказати, що якщо би сам ці хлопці, які зайшли в мій кабінет без стуку, дійсно всебічно розглянули мою біографію, вивчили її, то вони мали би переконатися, що я ніколи не була членом партії регіонів. Це по-перше. А тим більш ніяких злочинів проти українського народу я не вчинила. Виконувати вимоги членів трибуналу заслужена артистка відмовилась. Їхні дії вважає незаконними. Переконана, є цивільні та правомірні способи передачі влади. Я законопослушна людина. Я по цій посаді на запрошення губернатора області. І, звичайно, тільки губернатор може мене прийняти на роботу і звільнити з цієї посади. Трибуналівці протиправними свої дії не вважають, мовляв, виконують волю народу, що прагне очищення влади. Ми хочемо добитися від чиновників, які є членами партії регіонів, які є співучасниками злочинів цієї партії правлячого режиму, добровільної відставки. Тобто, щоб вони не чекали, поки їх будуть зносити, щоб вони самі акуратно написали на чистому листочку, що я йду за власне бажання. До міліції Марія Скрипник не зверталась. Самі ж правоохоронці кажуть, захистити людину можуть лише на її прохання. Якщо здійснюються погрози, звичайно, потрібно звертатися в правоохоронні органи, зокрема, звертатися з заявою в міліцію, і правоохоронні органи обов'язково по кожному факту будуть проводити перевірку, якщо є склад злочину, то притягувати людину відповідно до чинного законодавства. В цей же день Народний трибунал навідався іще до двох управлінців області. Кажуть, не оминуть жодного, хто був або є членом партії регіонів. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта». А Державтоінспекція продовжує полювання на нетверезих водіїв. Незважаючи на досить істотний штраф, майже до 6 тисяч гривень, їх за кермом на вінницьких дорогах не поменшало. Тільки за минулу добу упіймали два десятка. Одного інспекторам ДАІ довелось наздоганяти разом з активістами Автомайдану. Який фінал цієї історії, знає Тетяна Орлова. Накивати п'ятами намагався водій Міцубісі L200 вже після того, як зупинився на вимогу інспектора ДАІ. Той запідозрив – чоловік за кермом на підпитку. Підійшовши до водія, було чути з салону автомобіля запах різкий спиртного. Так як знаходився він один, то було зрозуміло, що це від нього. Повідомивши водію, що чути від нього запах спиртного, запропонували, щоб він передав посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію. На що нам водій повідомив, що він відмовляється. Не роздумуючи довго, водій натиснув на газ. З вулиці Кірова рвонув на Привокзальну, а потім на Лебединського. Інспектори кажуть, що лише дивом все час не постраждали люди. Під час переслідування водій неодноразово виїжджав на зустрічну смугу руху, чим змушував інших учасників дорожнього руху різко змінювати напрямок та гальмувати. Затримали горе-водія вже за Вінницею. Тікаючи, він порізав колесо. За кермом виявився 53-річний житель села Малі Хутори. Патрульним допомагали активісти Автомайдану, які разом з ними заступають на чергування. На любителя оковиту інспектори склали три протоколи, автівку поставили на штрафмайданчик. Загалом, за минулу добу на Вінниччині виявили два десятки водіїв, що сіли за кермо у нетверезому стані.
Не побоялася приїхати з Австрії в Україну солістка віденської опери Вікторія Лук'янець. У Вінницькій обласній філармонії вона виконувала соло-співи на вірші Тараса Шевченка, ті, які найчастіше цитують сьогодні на майданах України. Мистецький проєкт «Кольори шевченківської долі» відбувався в рамках 13-го форуму молодої музики «Барви музики 20-го сторіччя». Вікторія Лук'янець слухала Марія Бомбело. Цей голос десятки разів лунав на найпрестижніших світових сценах – «Метрополітен опера», «Ла Скала». Але там солістка Віденської опери Вікторія Лук'янець співала іншою мовою і інші арії. У Вінниці в репертуарі прими – ліричний Шевченко. Солоспіви на слова поета покладені на музику українських композиторів 19-20 століть – Якова Степового, Миколи Лисенка та Ярослава Скорика. Я б взагалі, була б моя воля, зробила б це по набагато більшим містам України. Я вважаю, що ця музика, особливо і ця поезія, цього варта, щоб якнайможна більше людей, наших, українців і всіх-всіх, хто живе у нас в Україні, щоб ці люди почули і щоб осмислили кожне слово. Це ж філософія. Це ж наш генетичний код. Супроводжував виступ Вікторії Лук'янець академічний симфонічний оркестр Львівської філармонії. Він є частим гостем у Вінниці, але на Шевченківському концерті звучав особливо. Музиканти зізнаються, в нинішні буремні часи на Кобзареві думи відгукуються не лише їхні серця, а й інструменти. Що в нас є на слуху? Італійська опера, німецька, французька, арії Вагнера, Верді і так далі, тому подібне. Української музики ми, на жаль, виконуємо менше. Ми, на жаль, її слухаємо менше, і тому, коли ми до цього підходимо з одного боку з великим пієтетом. З другого боку, для нас це нове, тому ми хвилюємось. Ми до цього більше готуємось і стараємось якомога краще це передати слухачам, які також, насправді, я думаю, вперше сьогодні ці твори почули. Мистецький проект «Кольори шевченківської долі» стартував до 200-го дня народження поета. За 4 дні на сцені філармонії пролунає не один десяток його творів, покладених на музику. Організатори певні, Кобзар в сучасній Україні актуальний як ніколи. Тому концерт цілковито відповідає духу щорічного Вінницького форуму молодої музики. Коли ми готували цей проект, ми з'ясували, що це є дуже, взагалі творчість Шевченка є дуже поетичною, вона дуже гарно лягає на музику, і багато композиторів, не лише українських, а й взагалі світових, присвячували свої твори і писали твори саме на вірші Тараса Григоровича Шевченка. А в цей час на сцені Вікторія Лук'янець на біс виконувала славетний садок вишневий коло хати. Півторигодинну програму оперна дива назвала «В шану Тарасові Шевченко», а закінчила її, проспівавши «Слава Україні». Такою була інформаційна середа. Ми і надалі стежитимо за подіями в Україні і у Вінниці, тож залишайтеся на нашому каналі і першими дізнавайтеся про найактуальніше та найцікавіше. Попереду прогноз погоди. До побачення. 13 березня синоптики спрогнозували мінливу хмарність, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду, пориви 7-12, вночі температура повітря -2, +3, вдень +9, +14.